Ось тут містилася пухлина вагою 20 кілограмів. Гігантське утворення вперше в Україні такого розміру видалили у пацієнтки львівські онкохірурги. Для пані Марії почалося нове життя. Жінка радіє, адже здійснилася мрія – ходити. Понад рік самотужки не вставала, бо заважала величезна пухлина – 36 на 38 сантиметрів завбільшки. Утворення росло із верхньої частини стегна і досягло нижче коліна. Бо діти все для мене робили, щоб тільки я пішла на операцію. Бо дуже я сумнувалася і дуже боялась, і дуже великий страх в мене був. Пані Марії ставало все гірше, і рідні нарешті вмовили звернутися до медиків. Всі були біля мене. І з того часу я зрозуміла, що є для кого жити. Пацієнтку місяць готували до операції. Треба було зменшити вагу і укріпити організм, який отруювала пухлина. Жінка приїхала до нас з тиском 70, і ми не могли його підняти вище. Тобто така була інтоксикація, власне, від розпаду цієї пухлини. Жінка має на даний момент 142 кілограми. Коли вона до нас звернулася, це було 170 кілограм, власне, з пухлиною. Операція тривала 3 години, однак за складністю і ризиком була для хірургів викликом. Операція відбувалася в цій операційній, і вся операційна була заповнена колегами. Гігантське утворення заважило 20 кілограмів. Це на 4 менше від найважчої в світі пухлини такого типу. Цей випадок зараз опишемо, це буде єдиний такий описаний випадок в Україні. І наш буде другий випадок в світі по розміру пухлини. А пані Марія вже має нову мрію. Першу чергу, що буду робити вдома, візьму себе в руки, буду ходати. У пані Марії 3 дітей, 5 онуків та чоловік. Усі чекають на її повернення додому. Тепер будемо ходити разом. Жанна Ліщенко, Тарас Ткач. Правда наживо, телеканал НТА.